У новому навчальному році в 10 районах Миколаївської області 23 школи призупинили навчально-виховну діяльність через малу кількість учнів. 10 загальноосвітніх закладів ліквідовано протягом 2015 року. Яка ж перспектива у таких шкіл? Проблема малокомплектних шкіл стосується здебільшого сільської місцевості. Такі заклади є в усіх районах області. Наприклад, є 2 школи, де навчається до 10 учнів, 9 шкіл з наповненістю 10-19 учнів. До 100 учнів навчається в 115 школах 1-3 ступенів. Найбільше таких закладів у Снігурівському, Березнегуватському, Єланицькому, Новоодеському і Казанківському районах. З 1 березня 2016 року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім закладів початкової школи. Кількість учнів, яких становить менше 25 осіб, за рахунок освітньої субвенції не здійснюватиметься. Цього року в області 18 таких закладів. Це 4% від загальної кількості. Загалом 327 учнів. Фінансуватись такі школи можуть за кошти районних бюджетів. Таким чином, питання оптимізації навчальних закладів залишається актуальним та є повноваженням виключно місцевих органів влади. Це стаття 11 Закону України про загальну середню освіту. Реорганізація, ліквідація загальноосвітніх навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням сесії місцевої ради. Тому департамент освіти, облдержадміністрація жодної школи закрити не може. У 2 районів області вже є позитивний результат в питанні реорганізації навчальних закладів. Так, у Жовтневому районі створено 8 навчально-виховних комплексів на базі загальноосвітніх шкіл і лише одна школа із кількістю учнів менше 25. І в Первомайському районі є 8 навчально-виховних комплексів і відсутні школи з наповненістю менше 25 учнів. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.